Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати, піднімати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. І вже спочатку хочу привітати гостя цієї години на нашій студії. Це Валерій Гончарук, політолог. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую вам дуже, що долучились до нашого ефіру. Отже, пане Валерію, почнемо з найактуальнішого. Вже досі триває економічний всесвітній форум у Давосі. Вже в рамках українського сніданку виступив Петро Порошенко. І хочеться спочатку узагальнено почути вашу думку стосовно почутого, стосовно заяв. Як ви це прокоментуєте і що взагалі стосовно цього приводу думаєте? А потім вже перейдемо до деталей. Перш за все, анонсували, що повинна бути зустріч Трампа і Порошенка. Я думаю, що якщо вона відбудеться, і в якому форматі вона відбудеться за часом, тоді ми будемо робити якісь коментарі. Тому що ця подія, очевидно, мала би бути головна для, перш за все, української делегації. Це традиційний бізнес-форум, він, власне кажучи, достатньо тривалий час відбувається. Спочатку там брали участь науковці, потім почали долучатися бізнесмени, а потім і політики. Безумовно, що це можливість для України залучити додаткові інвестиції, зустрітися з представниками найрізноманітніших і економічних еліт світу, і політичних еліт. Була зустріч з представницею Міжнародного валютного фонду, незважаючи на те, що дуже було багато критики і саме такого шуму в українських засобах масової інформації, що в нас є величезні непорозуміння. Очевидно, що ця зустріч показала, що ми продовжуємо співпрацювати з Міжнародним валютним фондом, незважаючи на ту всю складність. І були зроблені певні заяви, що швидше за все дійсно буде прийматися той наріжний, який є на сьогоднішній день, закон про антикорупційний суд. Але, знову ж таки, будемо очікувати, що будуть інші результати саме в контексті залучення інвестицій. Але ще раз кажу, що та зустріч, яка має відбутися, або вона не відбудеться, Трамп-Порошенко, це, по суті, ключова може бути подія цього форуму для України. Але ж знаємо, що Порошенко поспілкувався, як ви вже сказали, з Крістін Лагард. І, знову ж таки, хочу спитати наступне. Як ви сказали, що у засобах масової інформації доволі так різко висловлювалося, що... Було величезна нагнітальна ситуація, я би так сказав. Взагалі, тобто там непорозуміння повні. І чули заяву стосовно того, що все ж таки очікуємо на транш у травні місяці від міністра фінансів. І це можна назвати, поєднати ці новини, ці заяви і сказати про те, що все ж таки перемовини Порошенка з Лагард сьогодні відбулися на позитивному рівні. Тобто всі ці новини, які ми чули, про ускладнення стосунків, невдоволення від міжнародних партнерів, чи можна вже це все спростувати, як ви гадаєте? Справа в тому, що це ж не лише були такі суто новини і інформаційна хвиля, яка була запущена. Був конкретний лист від Міжнародного валютного фонду, а був лист від Світового банку. Очевидно, що вони координували між собою діяльність. Інше питання, що я завжди кажу, що швидше за все витоки такої інформації йдуть не з-за кордонів України, а зсередини України. Ми знаємо достатньо багато скептично налаштованих політиків, політичних сил до діючої української влади. Вони є в Україні, вони знову ж таки є величезне зацікавлення за кордоном. Мені складно сказати, що чи відбулося там повне взаєморозуміння. Все ж таки, я так розумію, що це була зустріч, яка не вирішувала всі питання. Так? Але отой критицизм у взаємостосунках між Україною, Міжнародним валютним фондом, Україною і Європейським Союзом, тому що так само треба згадувати, що були погрози, що заберуть в Україні безвіз, а виявляється, що ніхто безвізу не збирається забирати в Україні. І насправді, що поки що мова ведеться про можливість визначення параметрів, за яких умов в країни, не в Україні, а в країни будь-якої можуть забрати цей безвіз. Тому ті побоювання, вони були дещо завищеними. І є величезна політизація. Будемо дивитися далі. Зрештою, я би не робив трагедії, якщо ми не отримуємо якийсь там черговий чи позачерговий транш. Адже коли ми отримуємо якісь кошти, ми повинні розуміти, на яких умовах ми ці кошти отримуємо. Ми так само прекрасно розуміємо, що велика кількість тих грошей, які ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду, це не тому, що вони зразу починають діяти в контексті інвестицій української економіки. Це не кредити, які даються в довгостроковій перспективі. Це кредити, які даються на короткострокову, середньострокову перспективу. І дають їх лише з тієї причини, що ми маємо вже заборгованості перед тим же Міжнародним валютним
валютним фондом, перед Світовим банком, перед іншими організаціями, які отримала не ця влада, і навіть не влада там попередників, так, а отримали ще дуже раніше. Так? І ми зараз вимушені виплачувати цю заборгованість. Ось для чого нам потрібні за великим рахунком кредити. І міністр фінансів Данилюк, і в принципі багато експертів говорять, що як би складно не було, попередній досвід про це свідчить, все ж таки співпраця буде продовжуватися. І величезної катастрофи в тих заявах, які є, я особисто не бачу. Пане Валерію, дякую вам за відповідь. І зараз до нашої розмови долучаємо Василя Мірошниченко. Він розробник Українського дому в Давосі. Пане Василю, вітаємо вас. Так, добрий день. Дуже дякую, що долучилися оперативно до нашого ефіру. Пане Василю, спочатку, знову ж таки, якими меседжами можете поділитися з нами, з Давосу, а потім вже перейдемо до деталей? Ну, основним завданням Українського дому в Давосі є, звісно, залучення інвестицій у інновації та технології України. Це приватна ініціатива, яку спонсорує багато організацій, зокрема та компанії, які працюють в сфері IT. І ми зацікавлені в залученні інвестицій. Ми тут працюємо з понеділка. У нас щодня відбуваються панелі на різноманітні теми. У нас у вівторок була панель присвячена технологіям в сфері сільського господарства. Ми говорили про нову енергетику, ми говорили про криптовалюти, ми обговорювали блокчейн. Зараз у нас відбувається панель в цей час про венчурний капітал, та люди із Сан-Франциско розповідають про те, куди вони сьогодні інвестують, про те, які можливості є в Україні, і безпосередньо ми хочемо їх залучати сюди в Україну. То, власне, робота нашого Українського дому – це є робота з бізнесом, робота з тими інвесторами, які приїхали на Давос. І ось так, тобто це відбувається вперше, тому це такий прорив, і ми дуже, як то кажуть, радіємо з того, що це нам вдається. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, про зустрічі, які відбулися, і які меседжі звідти можете нам розповісти? Важливі зустрічі. Про які ви маєте на увазі зустрічі наших очільників? В рамках Українського дому, так. От саме які меседжі можете нам... Розумієте, от я вам кажу, що меседжі, тобто повідомлення, про які ви говорите, вони в першу чергу спрямовані на бізнес та інвестиційні кола. От, зокрема, наприклад, наша вчора була панель присвячена даті та взагалі цифровим перетворенням. І у нас на панелі був представник фонду Сороса, тобто саме бізнес-фонду Сороса. Він, наприклад, розповідав про свій досвід інвестицій в компанію Ціклум. Це величезний IT-розробник. То основний меседж, який, наприклад, був в цій панелі, був те, що якщо Сорос підтримав Україну і громадянське суспільство в Україні там з початку 90-х, так ось вже він 2 роки, як інвестує в бізнес в Україні. І це дуже серйозний сигнал, чи меседж, як ви хочете, для інвесторів у Сполучених Штатах, що є величезні можливості в Україні. І основними її конкретними правами України є людський капітал. Це інтелект та інженери українські, які здатні робити сучасні розробки, які конкурують в світі на сьогоднішній день з розробниками там в Азії і в інших частинах світу. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, які надалі події відбуватимуться в Українському домі? Сьогодні у нас буде президент України. Він буде зустрічатися з інвесторами. У нас буде сьогодні з 6 до 7 така подія. А далі, починаючи з 8 години, у нас будуть декілька українських міністрів та прогресивних українських депутатів, які будуть зустрічатися з гостями Давосу. Ми очікуємо сьогодні близько 200 людей, які вечором будуть приходити. Звісно, наш майданчик є не дуже великим, але специфіка Давосу в тому, що люди приходять, вони знайомляться, обмінюються контактами і йдуть далі. Тому ми очікуємо, що сьогодні, можна сказати, такий самий важливий день у зв'язку з, як то кажуть, представленням України на найвищому рівні. Пане Василю, останнє питання до вас. Як сприймають відвідувачі Давосу роботу Українського дому? Надзвичайно позитивний зворотній відгук. Я ходжу, спілкуюся з різними людьми. Всі знають про те, що український дім є. Дуже цікаві такі відгуки. Ви знаєте, ми тут, як то кажуть, так сталося, що російські дім знаходяться напроти нас. Верніше, і вони постійно, це знаєте, тобто звертають на це увагу, тому що навіть мої друзі в Лондоні, які тут не є, вони чули про те, що це тут, знаєте, так відбувається. Але взагалом в нас просто тут протягом тижня відбувається 17 різноманітних подій. І, мабуть, з точки зору взагалі національних донорів, які є тут в Давосі, а тут є і Аргентина, тут є Індія, тут є Мексика, тут інші країни, то, мабуть, український дім має найінтенсивнішу програму з точки зору наповнення та контенту, з точки зору тих панельних дискусій, які відбуваються, і тем піднімаємо. Наприклад, вівторок також була віце-прем'єр-міністр Івана Климпуш-Цинцадзе, яка проводила захід, присвячений рівності жінок. Вчора у нас були про це клички.
двічі. Один раз був мер Кличко, який розповідав про перетворення Києва в технологічний хаб. А ввечері він був разом з братом Володимиром, і це була така, знаєте, розмова біля каміна. Надзвичайно цікава, душевна розмова, яка була дуже популярна. Тут було багато журналістів, було дуже багато гостей Давосу. Пане Василю, дякую вам дуже за інформацію. Дякую, що оперативно з нами зв'язалися. Василь Мірошниченко, розробник Українського дому в Давосі, був на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. Повертаємось до студії, пане Валерію. Хочеться почути і ваш короткий коментар стосовно того, що ви почули. Знову ж таки, що позитивного ми можемо взяти від того вже, що відбулося, попри те, що ще й очікується? Ну, я скажу, що ми традиційно достатньо пропонуємо насичену програму і по зустрічам, і по фактично представництву. А інше питання, на яке так само треба давати відповідь, які ж практичні результати фактично цього форуму чи будь-яких інших міжнародних форумів. Тому що іноді складається враження, що в нас значна частина політиків традиційно десь перебувають за кордоном, на форумах, на сесіях ПАРЄ чи на інших якихось організацій. А в Україні, зрештою, там, коли ми кажемо про депутатів, то в сесійній залі ми їх не бачимо. Так? І дійсно можна дуже багато говорити про те, що в нас привабливий інвестиційний клімат, про те, що в нас є величезні перспективи, що людський ресурс. Але я думаю, що тут повинен бути певний очевидний позитив з того, що коли в нас будуть підписані один, два чи декілька значущих контрактів для достатньо потужних інвесторів, які зможуть збудувати тут свої підприємства, які будуть виробляти тут свою продукцію, створюють робочі місця. Це, я думаю, найкраще буде таким чином характеристика і реклама, ніж інвестиційні форуми. Але недооцінювати їх не варто, так? Тому що дійсно це майданчик для України так само заявити про нашу позицію. І не лише презентувати себе в економічному плані, але так само говорити і про ті політичні проблеми, які є в Україні, ну і фактично ті вимоги, які ми ставимо до міжнародної спільноти в зв'язку з окупацією частини України Російської Федерації. Це майданчик, і ми його використовуємо максимально. Тобто, якщо підсумовуючи, то яких результатів нам чекати після Давосу? Ну, ви бачите, що немає, знову ж таки, є певне порозуміння, так? І фактично оті конфлікти, які виникають у взаємостосунках з нашими західними партнерами, то ми їх можемо розв'язувати. Так, тут важливе пряме спілкування наших політиків, безпосередньо президента. Але я ще раз зазначу, що от якщо реально відбудеться зустріч Порошенка-Трамп, я думаю, що там це більш знакова така зустріч, і там фактично можна буде робити певні висновки. Але те, що нам є що пропонувати для наших західних партнерів, це так само є позитив, і ми повинні розуміти, що рано чи пізно так само ми досягнемо своїх цілей в контексті залучення максимальної кількості інвестицій в Україну. Якщо ж все ж таки відбудеться зустріч Порошенка і Трампа, то, на вашу думку, які головні тези? Подивимося, який чи буде... зараз прогнозувати взагалі не можна? Подивимося, який буде формат, чи це буде коротка зустріч, все ж таки, чи це буде більш тривала зустріч. Але я скажу таким чином, що по тим зустрічам, які відбулися, їх там було достатньо небагато в форматі Трамп-Порошенко, то ми, очевидно, піднімаємо питання про залучення миротворців в допомогу Сполучених Штатів Америки. І тут ми маємо результати. Ми маємо результати по залученню сюди американської зброї. І так само ми маємо фактично позитив. Але важливим тут є так само певні економічні питання. Тому що те ж саме пенсильванське вугілля, згода була досягнена, коли от була перша зустріч Порошенка і Трампа. І Україна в цьому контексті так само є достатньо цікавою Сполученим Штатам Америки, як і в цілому вся Європа, для поставок сюди газу, тому що це величезний ринок, і це може бути реальна альтернатива для російського газу. І саме тому дуже багато в Європі цього не хочуть, тому що є відкриті лобісти, є люди, які відкрито і формально працюють, офіційно працюють там в Газпромі, в Роснефті, інших організаціях. І тому буде величезний спротив. Але я скажу так, що якщо вдасться цього досягнути, це буде величезний прорив, і фактично питання залежності в цілому Європи від російського газу буде абсолютно нейтралізовано. І Україна тут є абсолютним партнером Сполучених Штатів Америки. І ще от хотів спитати стосовно того, що Порошенко піднімав питання ще й російської агресії там. Знову ж таки, яких меседжів далі від міжнародних партнерів стосовно цих висловлювань можна очікувати? І ваш коментар взагалі стосовно того, що там лунають ось такі от заклики.
меседж? Ну, з одного боку, у нас продовжуються активні бойові дії на Сході, вбивають, ну, фактично, там гинуть наші солдати, обстрілюють, і ми не маємо там ні доступу до кордону, взагалі до тієї території. А з іншого боку, ми ж так само говоримо про те, що санкції з Російської Федерації не знімаються. Більше того, оскільки казали, що Європа зробить крок назад. Ні, поки що вона крок назад не робить. Сполучені Штати Америки вводять додаткові санкції, при тому, що ці санкції вже не стосуються безпосередньо України. Вони стосуються втручання в вибори американські. Вже введені нові санкції по Північній Кореї до окремих там компаній в Російській Федерації. Тому от питання санкцій, питання реальної поставок зброї в Україну, так? Тому що ми маємо на сьогоднішній день насправді добро зі сторони Конгресу Сполучених Штатів Америки, але цей законопроект має підписати президент США. І оце будуть ті реальні кроки по фактично стабілізації ситуації. А тому, що ми повинні розуміти, що, наприклад, ведення миротворців – це питання Організації Об'єднаних Націй, і в такому форматі, якому воно пропонується, це мало ймовірно. Але от те, що може бути залучена зброя, це значить посилення фактично наших бойових можливостей. І ми ж так само бачимо, що як би там не було, відбувся обмін полоненими. Ну, Путін іде на це, так? Яка в нього мотивація, тут знову ж таки іноді складно зрозуміти, але ми кажемо так, що більше ніж рік взагалі ніякого просування немає. А зараз зі сторони Росії відбувається обмін полоненими, лунають якісь дещо дивні пропозиції, що Україна має забрати свою військову техніку по Криму і так далі, і так далі. Лунають пропозиції про те, що, очевидно, треба переглядати там договір про дружбу з Російською Федерацією. Тобто в цьому контексті ми говоримо про те, що як би там не було, Росія не зацікавлена в тому санкції, що були. Росія не зацікавлена в тому, щоб їй взагалі згадували про те, що анексія Криму мала абсолютно незаконний характер, що де-факто це окупація, і вона робить все можливе, щоб уникнути цих питань. Тому що питання ж не лише навіть в тих виборах, які будуть. Питання в чемпіонаті світу по футболу, який цей рік заплановано в Російській Федерації. Зараз Росію вже фактично усунули від участі в зимових Олімпійських іграх. Тобто тенденції для Росії насправді абсолютно є негативними. І вони всіляким чином їх уникають. Ми не знаємо, що стане вирішальними речами. Але в цьому сенсі Україна застосовує різноманітні механізми. А як то механізми економічного плану, міжнародного правового плану, так і, зокрема, не виключаються і військові механізми. І той закон, який був прийнятий в Верховній Раді, де фактично Росія визнається агресором, так званий закон про деокупацію, це так само та невеличка краплина, яка все ж таки, будемо вірити, що допоможе нам не просто отримати контроль, а перемогти в цій складній війні. Дякую за відповідь. До ще однієї теми перейдемо. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров розповів, що у лютому 2014 року до нього дзвонила невідома людина і пропонувала зустрітися з помічником президента Росії Владиславом Сурковим. Про це він розповів під час допиту на судовому засіданні у справі про держзраду Віктора Януковича. Більш про події, які відбулися у 2014 році, давайте послухаємо. Оця вся інсинуація, нагнітання, фашисти, русських убивають, бандеровці, це все було для того, щоб відоправдати те, що зараз трапилося. Ми є свідками, вже скоро буде 4 роки незаконної окупації Криму. Це все робилося для того, щоб відоправдати незаконні дії Росії в розумінні всього аспекту міжнародного права, в всіх аспектах і двосторонніх наших договорів. Пане Валерію, от почули голову Меджлісу кримськотатарського народу Рифата Чубарова. Спочатку розкажіть, будь ласка, от такі допити, да, от Рифат Чубаров тут виступав в якості свідка, як вони можуть допомогти слідству узагальнено, а потім детально? Справа в тому, що от є декілька паралельних судових процесів, де фігурує прізвище Януковича. Оцей судовий процес, який відбувається в Солом'янському суді, це процес щодо державної зради Віктора Януковича, так? Яка стосується того, що Янукович направив листа президенту Російської Федерації з проханням ввести сюди в Україну війська. За це його звинувачують, так? Є інша справа, яка стосується розстрілів на Майдану, і там Янукович так само фігурує, навіть давав там свідчення. І от іноді плутаються ці справи, тому що дуже багато є свідчень, які безпосередньо не стосуються конкретної справи. От коли ми говоримо справу про зраду Януковича, то дуже часто опитуються різноманітні українські політики.
При тому, що політики першої величини, голова там парламенту українського, там голова міністри, Аваков, да, голова Ради нацбезпеки і так далі, чи секретар РНБО України. І фактично, коли ставляться запитання, питання мають абсолютно політичний характер. Вони ніякого відношення до факту державної зради не мають. Безумовно, ті події, які відбувалися в Україні, і щодо розстрілів на Майдані, і щодо окупації Криму, вони є історично важливі. Їм повинна бути дана не лише політична історична оцінка, але й правова оцінка. Але чи мають вони пряме відношення до того, що Янукович написав листа Путіну, так? Чи мав він на це право без згоди Верховної Ради? І знову ж таки, чи ставить під сумнів це сам факт написання листа? Не ставить. Тому очевидним є те, що є відкрита політизація цього процесу, залучаються не завжди свідки в контексті того, яку ж вони можуть дати свідчення по конкретній справі. Так? Це не значить, що вони там не були активними учасниками цих всіх подій, мають свою думку по цій ситуації. Але по конкретній справі вони абсолютно можуть не бути свідками того, чи писав Янукович цього листа, чи надсилав він його і так далі. Більше того, я знову ж таки слідкував там по окремим дням, як веде себе захист. Вони дуже часто дають політичні оцінки. Вони дуже часто ведуть себе агресивно по відношенню до свідків. І складається таке враження, що вони не свідків допитують, а допитують звинувачених. І дають звинувачення. Дуже багато термінології, яка не повинна відповідати правовому процесу. Тому що, коли робляться заяви про державний переворот в Україні, коли робляться заяви про київську владу, то не зовсім зрозуміло взагалі з правової точки зору, про що йдеться мова. І в цьому сенсі цей процес має більше політичний характер. Він абсолютно затягнутий. Ми маємо дуже величезну кількість свідків, і що саме головне, ми ж насправді не маємо самого Януковича в цьому процесі, тому що ми десь здогадуємося, що він знаходиться в Російській Федерації, ми не можемо його дістати, він не є, його звинувачують, але він навіть не робить там ніяких заяв, свідчень ніяких не робить. І в цьому контексті, звичайно, це все має абсолютно негативний характер. І оця затягнутість – це і проблема, очевидно, самого суду, що він пішов по такому сценарії. І, очевидно, це проблема українського законодавства. Що виходить так, що в правовому полі ми не можемо дати на очевидну відповідь. Хто ж розстрілював тих людей на Майдані, так? Чому ж ми не покарали фактично тих, хто брав участь в цих всіх подіях? І чому ж ми не дали оцінку юридичного плану діям Януковича і його команді? Тому що насправді цього немає. І суспільство, зрештою, цього вимагало в перший рік. Чим далі ми віддаляємося від 2013-2014 року, звичайно, актуальність цих всіх процесів, вона втрачається, і іноді перетворюється в такий політичний фарс. Тоді, як, на вашу думку, повинно все відбуватися? Кого долучати до розгляду цих справ? А я не скажу, що, наприклад, всі свідки були абсолютно там в цьому плані некоректними. От коли фактично викликають свідків представника України в ООН, так, то він, очевидно, може дати свідчення. Очевидно, що, знову ж таки, свідки повинні були там підтвердити автентичність того листа, який давав Янукович, так. Можна було там визначити, зрештою, якщо захист обрав таку лінію, чи осудний був Янукович. Ми ж не виключаємо, що він, можливо, там фактично невідомо чим керувався, да, там під шаленим тиском це робив. Це, очевидно, би віталося. Але в цілому перетворювати це в політизацію і давання абсолютно політичних, недоречних оцінок, причому що оцінок дуже часто, які виступають виключно з російської точки зору, коли у якості певних фактів надаються фейкові факти з російського телебачення, російської пропаганди, то про яку взагалі законність ми можемо мати. А причина тут, очевидно, що є, тому що цей процес є відкритим, і поки фактично на всі засоби масової інформації будуть до нього долучатися, підключатися і давати там, це буде
буде це тривати до тих пір. Як тільки Янукович зрозуміє, і його команда, фактично команда Кремля, що вони втрачають оцю платформу для донесення своєї абсолютно такої некоректної точки зору, я думаю, вони перестануть це робити. І треба так само розуміти, що яке б не було рішення українського суду, я переконаний, що буде апеляція в Європейському суді з прав людини, і тому от ми насправді не можемо дати відповідь, а коли ж цей судовий процес завершиться. Час минає, і ми ж не отримуємо насправді жодної відповіді. Це говорить так само про те, що наша судова реформа, і оця судова гілка влади, не здатна дати відповідь на жодне питання у тому форматі, в якому на сьогоднішній день існує. А чи можливо взагалі заочне засудження? Заочне засудження можливе, так, але от сказати, чи отримає суспільство величезне задоволення від того, що ми заочно засудимо Януковича, очевидно, не отримаємо. Тому що для самого Януковича це, звичайно, частково є проблемою, тому що в нього фактично він не виїзний з Російської Федерації. Він і його там команда. В них заблоковані рахунки. А за рішенням суду, фактично українського, ми будемо апелювати до того ж Інтерполу, до інших організацій. Щодо того, щоб повертати їхні кошти. Тому воно є важливим. Звичайно, в суспільстві ми би хотіли реально засудження. Але тут питання такого гатунку. Ми очевидно, що не можемо засудити Януковича, тому що він є не в Україні. Ми не можемо засудити представників його адміністрації. Але багато хто залишився тут в Україні. Зараз фактично триває війна. Зараз є в нас проблеми з тероризмом, сепаратизмом. І от, на жаль, поки не побачимо ми абсолютно відкритих, прозорих процесів по цим справам, суспільство так само не матиме певного такого сподівання і позитивів. Тому що насправді ми дуже часто бачимо інформацію про те, що затримали там якогось представника сепаратистів, цих терористів, бойовиків, але яка його остаточна доля, ми не знаємо. Ми не знаємо, чим завершуються справи тих шпіонів. От нам показали і все. І після того картинка зникає. З великою ймовірністю їх просто-напросто обмінюють там на якихось наших полонених, відправляють в Москву і так далі, і так далі. І насправді, знову ж таки, це дуже серйозна реальна проблема. Тому що таким чином складається враження про абсолютну безкарність. Як тих, хто робив злочини, так і тих, хто може робити злочини в майбутньому, так і тих, хто робить злочини зараз. От хочу нагадати історію, що 5 липня 2017 року Янукович оголосив, що не бажає брати участь в ініційованому Україною судовому процесі в справі про державну зраду і відкликає з суду своїх адвокатів. Але 11 грудня адвокат Віталій Сердюк, який бере участь у процесі щодо розстрілів на Майдані, знову почав захищати Януковича у справі про держзраду. Да, більше того, там декілька разів мінялися ці адвокати, приходили нові адвокати, вони ознайомлювалися тривалий час справи, а потім від неї відмовлялися. І виникало запитання, а наскільки фактично вони були мотивовані. Тому що начебто їх надавала держава, з іншого боку, вони дуже швидко відмовлялися від цієї справи. Ні, це гра. Це гра покликана на те, щоб затягувати цей процес. А в принципі для Путіна вигідно, щоб ми переходили в дирку з 2013-2014 року, щоб ми знову ж таки ставили собі запитання про ті події, які були на Майдані. Але ми можемо скільки завгодно аналізувати ті події, які були на Майдані, але ми фактично повинні ж так само визнавати, що сьогоднішній день на території України перебувають російські війська, частина території окупована, і нам треба давати відповідь, зрештою, не по 2013-2014 році, а що робити зараз, як діяти далі. Так, і жити треба в очевидно майбутнім. Політична оцінка, швидше за все, можна так констатувати, для Януковича і його команди поставлена. І я не бачу перспектив можливості їх повернення в Україну. Так само, як і тих, хто фактично втікли, коли до влади прийшов Ющенко. Бакай, там, Засуха і багато інших, вони поїхали з України. В них перспектив тоді не було. Так само з командою Януковича. Янукович – це минуле. Інше питання, що цьому минулому українське правосуддя не може поставити абсолютно точну оцінку. То це проблема, знову ж таки, це проблема не українського суспільства, а це проблема українського правосуддя. І ми тут повинні ставити запитання, а чи влаштовує нас такий суд, який в даному конкретному питанні, очевидному питанні для переважної більшості українців, навіть для тих, хто живе на Східній Україні, навіть для окупованих територіях. Тому що для них так само Янукович є величезним зрадником. Так? От суд не може поставити питання. І проблема була би, якби ми не могли поставити оцю крапку лише по Януковичу. Але ж, знову ж таки, оті антикорупційні справи,
справи, скільки їх завели, де результати, немає результатів. А де справи, знову ж таки, по тим терористам-сепаратистам, нема справ. І зрештою, от ми кажемо так, що ця судова система абсолютно недолуга, і звичайно, що тут так само політики повинні робити дуже серйозні висновки. І зараз дуже складно прогнозувати, виходить, скільки ще триватиме цей процес, наскільки довго, Ось дивіться, якого результату очікувати. Чи результат очевидний? А як же ми можемо прогнозувати, коли з одного боку є певна політична складова, а є правова складова цього судового процесу? От в правовому контексті я не знаю, скільки може тривати цей процес. І більше того, скільки може тривати оскарження там цих різноманітних міжнародних судах. З політичної точки зору, я ще раз зазначу, що цей суд мав би був відбутися в 2014 році, і в 2014 році на цьому треба було поставити крапку. І все. І до нього не повертатися. Зараз розігрувати цей судовий процес, чесно кажучи, сенсу немає. Немає з тієї точки зору, що в Україні абсолютно змінилася політична палітра. Ми живемо абсолютно іншими проблемами, ніж проблеми, які були 2014 року. Зараз перед Україною не стоїть питання європейського вибору, зараз перед Україною не стоїть питання геополітичної визначеності, тому що виходить так, що європейський вибір НАТО – це формат порятунку України, тому що іншого виходу, нейтрального статусу, там російського напрямку, по суті, немає. А от те, що ми мали політику двовекторності, загравання з Росією, закінчилося тим, що ми втратили частину території. І ось наслідок цієї політики. Тому ще раз кажу, що треба жити швидше за все тими проблемами, які є наразі, їх вирішувати, і майбутнім. А те, що судова влада не може дати відповідь, ну, знову ж таки, це проблема. Я ще раз кажу, це дуже серйозна проблема. Добре, от ви кажете, що треба було це все почати завершити ще у 2014 році, але ж до сих пір ми спостерігаємо, що судовий процес триває. І, як показує практика, він ще може тривати дуже довго. Тоді поясніть, будь ласка, навіщо це все робиться? Так затягується, навіщо так довго? Якщо наше законодавство дозволяє до безкінечності проводити цей судовий процес, так, то очевидно треба міняти це законодавство. Хто від цього виграє, що так довго? Це питання треба ставити перед нашим законодавчим корпусом. Що стосується затягування цього процесу, і в цілому той дискурс, те, про що ми зараз говоримо, аналізуємо черговий раз ті події, які були 2014 року, з розстрілами на Майдані, з окупацією Криму. Цей формат дискусії, він вигідний одній людині. Це президент Російської Федерації Володимир Путін, який зараз, знову ж таки, балотується ще раз на президента тієї держави. Вибори призначені на день анексії Криму. І фактично, чому йому це важливо зараз зробити? Тому що в самій Російській Федерації ота ейфорія, яка була від Крим наш, вона вже давно минула. Тому що, отримали Крим, так? І що далі за питання, так? А далі нічого. А далі фактично всі розуміють, що не отримали вони там ніяких ні економічних дивідендів, ні соціальних дивідендів, ні гуманітарних дивідендів, а отримали за великим рахунком, якщо не повну ізоляцію міжнародну, то напівізоляцію. Це відображається не лише на найближчому оточенні Путіна, це відображається на всіх росіянах, це відображається на спортсменах їхніх, які зараз не мають можливості відступати під своїм прапором. Це відображається на культурних діячах, діячах мистецтва, науки і так далі, і так далі. І тому важливо для Путіна зараз повернути Україну в той самий дискурс, обговорювати ті самі проблеми, закидати сюди фейки, які ми маємо спростовувати чи виправдовуватися за щось. От для чого це все фактично було зроблено. Тому що в політичному сенсі якоїсь там користі від Януковича немає. Немає він тут вже ніякої підтримки, ні на політичному, ні на економічному рівні. Це треба розуміти. Тому ця гра, вона вигідна Росії, так? І коли ми кажемо про самого Януковича, то зрештою це ж уже віртуальний гравець. Ми реально не знаємо, де зараз Янукович, в якому він стані перебуває. Чи взагалі живий той Янукович на сьогоднішній день. Ми цього достеменно сказати не можемо. Я не виключаю, що нам періодично, раз там на півроку будуть давати його інтерв'ю, де вони записані, ніхто не знає. Ось така гра. Чи повинні ми грати в цю гру? Виходить, що вимушені якось на це реагувати. Але ще раз кажу, що якщо в нас такі суди, то на це має давати відповідь, в тому числі парламент України, який фактично повинен реформувати цю абсолютно недолугу систему. Добре, якщо ви кажете, що це вигідно Путіну під час президентських виборів, тоді після президентських виборів, чи зможе якось змінитися ця картина?
Я не вірю, що при президентові Путіні взагалі можливо якась, наприклад, просування як таке. Швидше за все, він не зміниться. Ну, або ж, от в січні мають вступити вже санкції Сполучених Штатів Америки до персонально конкретних осіб, яких там можуть заморожені бути рахунки. І поки це не буде стосуватися персонально самого Путіна, його сім'ї, його найближчого оточення, так? От коли вони зрозуміють, що вони там втратять, ну, думаю, що нічого не зміниться. Тому що виходить така ситуація, що з одного боку дуже багато говорять про санкції, про міжнародну підтримку України, але ні для кого не секрет, що, наприклад, дочка Лаврова, вона живе в Сполучених Штатах Америки, і діти всіх російських високопосадовців навчаються, живуть в Західній Європі, а Кобзон їде лікуватися в Італію, хоча він в цих санкційних списках. Ось, по суті, ми маємо ту ситуацію, що поки вони не відчують, що це буде персонально їх стосуватися, що їхні діти не зможуть там вчитися, вони не зможуть використовувати там вкрадені гроші, в тому числі вкрадені гроші на Донбасі, в Криму. Я думаю, що ситуація мало зміниться. І швидше за все, шанс на те, що може змінитися от взагалі формат дискурсу в україно-російських відносинах, буде лише після відходу Путіна від влади. Це, знову ж таки, є недоконаним фактом. Тобто ми можемо отримати шанс. Зрештою, це не означає, що там буде позитив. Але ймовірність така є, тому що майбутній керівник Кремля, він буде зацікавлений в тому, щоб легітимізувати себе і піти на певне послаблення оцих санкцій щодо Росії по відношенню до своєї країни. А що стосується Путіна, я вже там перспектив абсолютно не бачу. Інше питання, що Захід не сильно то і намагається дотискати Путіна, тому що вони обрали таку тактику повільного натиску, але вони повинні розуміти, що не прийнявши очевидні дії, не назвавши речі своїми іменами, вони зараз отримали Північну Корею, і фактично вони мають зараз, наприклад, та ж сама Російська Федерація, вона продає зброю Талібану. Да? От вони в Кабулі зробили терористичний акт, де загинули українці. І фактично ця країна буде продовжувати фінансувати тероризм в міжнародному масштабі, і от такі абсолютно фейкові уряди, які є в Північній Кореї, які несуть загрозу не просто там найближчим сусідам чи відкритим їхнім там ворогам, а всьому людству як такому. У нас лишається 2 хвилини до кінця ефіру. Коротко, будь ласка, раз ми вже зачепнули тему санкцій. Оприлюднили статистику, списки збитків, скільки збитків від санкцій має Європейський Союз, скільки збитків має Російська Федерація. Але попри ці збитки, попри ці санкції, ваша особиста думка, чи впливають вони зараз на ситуацію, маю на увазі, тема Криму, конфлікт на Донбасі, терористичні загрози, і чи варто їх посилювати і як швидко? Санкції, тобто збитки, які отримав Європейський Союз, вони є мінімальними з тієї точки зору, що питома вага впливу Російської Федерації на європейську економіку, мінімальна, будемо так говорити. Для Росії це набагато більші збитки. І єдине, що Російська Федерація реально продає на Захід, це газ, це нафта, це оті ресурси, які є. Якихось інших товарів там за великим рахунком немає. Газ як купляли, так і купують, нафту як купляли, так і будуть купувати, поки не передають інші країни. Чи то Катар, про який казали, чи то про Іран. Чи повинні залишатися санкції? Санкції повинні залишатися. Але ми повинні розуміти, що тут уже питання не в Україні. І ускладнення взаємостосунків Російської Федерації з всім цивілізованим світом буде тривати. Тому що останні санкції, які є, зокрема по Сполученим Штатам Америки, вони ніякого відношення до України не мають. Це втручання в американські вибори, це Північна Корея і так далі, і так далі. І якщо там Росія зробить хоча б на півкрока назад, можливо, буде якесь послаблення. Але в цілому от ситуацію з російською економікою це не вирішить. Дякуємо, пане Валерію, за відповіді, за ваші думки та коментарі в нашому ефірі. Нагадаю, Валерій Гончарук, політолог, був гостем цієї години у нашій студії. Я одразу хочу проанонсувати, що гостем наступної години у нашій студії буде Валерій Карпунцов, народний депутат України від фракції БПП. За 5 хвилин в ефірі АТР «Новини Заман» кримсько-татарською мовою з Мавілею Мухтаровою. І потім вже після повернемось до цієї студії піднімати, як завжди, лише актуальні події і новини, які стосуються як України, так і світу. Залишайтесь з АТР.